Аеропорту «Жуляни» – колапс. Літаки авіакомпанії «Браво» не літають. Ранковий рейс до Львова перенесли на 6 вечора, а літак до Туреччини пасажири очікують вже 2 доби. У нас рейс на 2 числа вже, на 2 годину. Потім ми дивилися, знову перенесли на 11-ту. Ми завчасно вже зателефонували нашому туроператору. Він сказав, що напевно вже так, це точно. Ми приїхали сюди завчасно, за 3 години. Ми чекали. І потім знову нам пишеться, що рейс переноситься на 1 годину. Бодрум, Туреччина, на 13:20 вони мали вилітати. Вилетів літак чи, чи буде посадка? Скоріше за все, посадка повинна бути. Якщо реєстрацію пройшли, тому і посадка повинна бути. Про друзів, які залишились в Албанії через перенесення рейсу авіакомпанією «Браво», розповідає Ірина. Вони б мали зустрічати її сьогодні в аеропорту, а натомість вже добу не можуть вилетіти. Виліт десь в районі 22 должен був бути. Ну от сьогодні утром нас вивезли в аеропорт, і ми улетіли своєчасно, а вони остались, ми з ними зустрічалися. В офісі «Браво Airways» порожньо. Працівник авіаперевізника відмовляється представитись. Пояснення також інформативним не назвеш. Як ви можете прокоментувати ситуацію з тим, що людям затримують рейси? Це неправильно. А от керівництво аеропорту «Жуляни» представники горе-компанії пояснили більше. Як пояснюють, в авіакомпанії це сталося із причин заборгованості туроператора. І зараз авіакомпанія стверджує, що вона виконує рейси за свій кошт. І також є технічні проблеми з авіапарком. А поки чергові обурені туристи вкотре пишуть акти про затримку рейсів, аби не втратити кошти за невикористані дні відпочинку, керівники авіакомпанії «Браво» обіцяють пояснити причини затримок 3 червня. А станом на 2 червня пасажири все ж вилетіли, хоч і з багатогодинною затримкою.